нижнє поєднання букв L, M, G, Я. Букви L, M, G, Я поєднуються нижнім поєднанням. Що це означає? Коли ми поєднуємо ці букви з попередніми буквами, то останній елемент попередніх букв не тягнемо до верхньої рядкової лінії, а починаємо писати наступну букву трошки вище, ніж нижня рядкова лінія. Або пишемо з'єднувальний елемент, наприклад, якщо це поєднуємо з буквою О. Напишемо такі слова: мило. Букву И ми не тягнемо до верхньорядкової, а залишаємося на нижньорядковій лінії, тому що нам треба приєднати літеру L, а це нижнє єднання. Зверніть увагу, будь ласка. Наступне слово напишемо – молоко. В слові молоко буква О з буквою L поєднується з єднувальним елементом. Це і буде нижнє поєднання. В слові «сім» букву «і» не тягнемо до верхньої рядкової лінії, а залишаємося на нижній рядковій, тому що буква «м» починається писати трошки вище, ніж нижня рядкова лінія. Наступне слово – це слово «сумка». Буква «у» з буквою «м» поєднується нижнім поєднанням. Буква Г з іншими буквами теж поєднується нижнім поєднанням. Наприклад, слово агрус. Буква А з буквою Г з'єднується внизу, тому що буква Г починається писати внизу. І слово гелгіт. Буква Л з буквою Г поєднується нижнім з'єднанням, тому що буква Г починається писати внизу, трошки вище нижньої рядкової лінії. Так само ми поєднуємо і букву Я. Наприклад, слово пояс. Буква О з буквою Я поєднується нижнім поєднанням. Від букви О пишемо з'єднувальний елемент до букви Я. А в слові «маяк» останній елемент букви «а» не тягнемо до верхньої рядкової, а залишаємося на нижній рядковій лінії.